До Дня театру ми запросили до нашої студії Ярослава Безкоровайного, актора театру та кіно. І дуже дякуємо, що ви приїхали, що ви з нами. Будемо говорити про театр, мабуть, так, в першу чергу, трошечки, можливо, про кіно, тому що кіно теж зараз дало вам поштовх, і цей поштовх для вас важливий, але сьогодні День театру. Тому ми вас вітаємо, вітаємо усіх причетних до цього свята. Хочемо побажати наснаги, насолоди від ролей, і взагалі, щоб театр був вічним, так? Для того треба, можливо, щось робити. Як ви думаєте, що треба робити для того, щоб до театру приходило якомога більше людей? Вітаю вас, дякую за запрошення в цей святковий день, в день Міжнародного дня театру. Знаєте, було дуже багато побоювань, вони вже час від часу так виникають, що, мабуть, театр скоро відійде на другий план. Зараз, до речі, є такі побоювання, наприклад, в кіномистецтві. Що кіно відійде? Так, бо тому що зараз з'явилось дуже багато всіляких функцій, які можуть замінити актора. Тобто кіноактора можна замінити. В театрі такої можливості поки що немає. В театрі актора не заміниш. Ну, може, роботи колись з'являться. Були вже спроби, по-моєму, десь в Китаї є театр, який функціонує, театр роботів. Це цікаво. Але це одноразово. Ну, немає душі, так? Робот все одно не зможе передати. В першу чергу немає душі, в другу чергу ти програмуєш робота, який буде виконувати завжди одне й те саме. Можна його перепрограмувати, щоб він грав якось по-іншому трішечки. Але це все одно не живе, а театр – це живе мистецтво, тому там мають бути живі актори. Що вам дав театр і чому ви ще досі там? Чому ви нікуди, бо... Я скажу, чому я досі там. Бо тому, що розпочинав я свій шлях в театрі десь приблизно в 2004 році. Це були доволі нелегкі часи. І я пам'ятаю, перших кілька місяців у нас були якісь дуже скажені затримки по зарплатні. Можливо, навіть півроку ми не отримували зарплатню, жили на якийсь там мізер. І потім, через деякий час, коли я згадував ці часи, думаю, ну якщо я пройшов це, ну то більше, мабуть, в театрі і в театральному мистецтві мене нічого не налякає і не виб'є з колії, і не виб'є з театру. Тому, ну, театр – це, як би банально не звучало, це все-таки була мрія, мабуть, з дитинства. Ви хотіли бути актором саме? Чи? Так, виявляється, що я сам не зовсім пам'ятаю, але якось у нас є такий чатик однокласників, що це вже давненько було, чат однокласників, і якось в цьому чаті написали, після якоїсь там прем'єри серіалу, мені здається, це, мабуть, після «Кайдашів» було. Це так жваво обговорювали в цьому чаті, все це вітали мене. І хтось написав, а я пам'ятаю, що ти колись там в якомусь шостому класі говорив нам, я буду артистом, будете мене по телевізору дивитись. Я не пам'ятаю цього. Ну, але я так розумію, що вже тоді було присутнє. Може, заклалося якраз так, тоді ще. Я дуже хотів бути актором. І... Але кіно, мабуть, так? По телевізору будете дивитись десь? Ну, тож, воно, мабуть, так, я не зовсім мав розуміння, бо тому що, на жаль, моє містечко дуже маленьке, і в ньому не було театру. Тобто він, ви? До речі, це Бережани, місто Бережани Тернопільської області. До 43-го року, здається, якщо я не помиляюсь, у нас був театр, який німецькі війська розбомбили. Тобто там був театр, не знаю, наскільки він був професійний чи аматорський, але було дуже красиве приміщення, збереглись фотографії. Театр називався «Сокіл», і так на верхівці театру майорів такий сокіл з розправленими крилами. Потім, після того, як розбомбили це приміщення, його переробили, звісно, коли прийшли совєти, його переробили під кінотеатр, бо тому що совєти почали використовувати це в цілях пропаганди. І воно існувало вже це приміщення як кінотеатр. Тому в мене не було такого розуміння, що таке театр, я не дуже сильно знав, сім'я в мене не дуже театральна була, і якби про театр я не дуже знав, а кіно, воно ж є по телевізору, ти його завжди бачиш, ну і ти уявляєш собі більш-менш, що ну, от актор – це, мав би, той, хто був в телевізорі. Але все ж, ви поступили і стали ж актором, так? Так, саме перша освіта – це у мене театральна освіта, та і друга, в принципі, вона трішечки відмежовується від акторства, це режисер драматичного театру. Але це, ну, якби напряму пов'язано з, ну, з театром, не кіно. Кіно, мабуть, прийшло
Якось пізніше. Кіно прийшло Але пізніше. Кіно дало вам популярність. І зараз пізнають, дивляться серіали, люди ж розуміють, що ви можете бути іншим. І кіно якось швидше обходить людей, і більша кількість може побачити все ж вас. Кіно – масовий продукт. Так. Кіно – масовий продукт, і в цьому його перевага є. Це... Ну, я б не сказав, до речі, що там я такий став сильно прям відомим. Ні, ну, щось трішечки є, люди впізнають, і це, до речі, допомагає, наприклад, я знаю, багато глядачів приходять до нашого театру. На вас подивитись. Так, їм цікаво, ой, я там бачила вас в такій ролі, а тут в іншій ролі. До речі, якось так склалося, що в кіно зовсім інші типажі. В мене зовсім інші типажі, ніж в театрі, і це мені дуже допомагає. Це дуже кльово, тому що це і для глядача теж цікаво, бо тому що вони звикли мене бачити в такому амплуа, а в театрі це зовсім інше амплуа, і багато хто каже, ми вас навіть не впізнали. Ну, плюс театр все-таки, він вимагає більш-менш якоїсь такої художньої умовності. В театрі можна наклеїти вуса, якусь бороду, десь загримуватись до такої не сильно впізнаваності, тому що кіно все-таки більш реальне мистецтво, тому там якби ці грими не завжди використовується. А ось справді так, кіно, воно більш таке наближене. Тобто, якщо в театрі далі актор і глядач так тільки може, ну, скажімо, ну, силует, ну, може там, звичайно, подивитися ближче, але все одно в кіно навіть зрачки видно, як думає людина, що думає, і ось та міміка, вона дуже важлива. А в театрі як ви це використовуєте? Тобто, що з чим пов'язано, як ви це робите? Насправді, якби в ідеальному існуванні воно не повинно відрізнятись від існування в кіно. Тобто, ти повинен по правді життя існувати. Єдине, що так званий мінус театру, я би, можливо, якщо вводив якісь такі технологічні інновації в театрі, можливо, це не в кожній виставі можна використовувати, але в якійсь я таки це використаю. Як можна, режисер чи як актор використовувати? Можливо, колись як режисер. Ну, тобто, це вже використовували, це не є якесь моє ноу-хау. Але театру можна допомогти в тому плані, коли в тебе глядна зала на 600 місць, і з останнього ряду, ну, дійсно видно просто, що хтось ходить по сцені, щось там говорить. І для того, щоб було помітно, що ви якісь там переживаєте емоції, потрібно робити отакий кілометровий жест, щоб хоч якось його помітили з кінця зали. І тому, здається, ніби награно трохи, перебільшено щось там. Так, є таке, так називається, художня правда в театрі. Тобто, ми в житті існуємо трішечки по-іншому, але для того, щоб якось передати це глядачу, є така от театральна художня правда. Але от саме для того, щоб глядач на задньому ряді не почував себе десь трішечки обмеженим, можна використовувати камери прямого ефіру і виводити крупний план на монітор. Та, і це в якийсь момент, наприклад, драматичного загострення, коли актор там рве на собі волосся, з нього тече під сльози і кров, і глядач на останньому ряді цього не помічає, він не бачить просто цього. Угу. І якщо в цей момент була б камера прямого ефіру і виводилась на великий екран, це, я думаю, допомагало б глядачу. Ну, цікаве, до речі, рішення, тому що ну, такого я не бачила, щоб в театрах так. Театр треба поєднувати. Ну, театр – це синтетичне мистецтво. І тому це треба поєднувати всі мистецтва. І не варто відмовлятися від такого мистецтва, як кіно. Як змінився театр за той час, поки ви там? Саме цей театр Шевченка, в якому я працюю. Ну, ви ж тільки в ньому працювали. Взагалом театральне мистецтво. Я б не сказав, що я застав якісь зараз такі епохальні, кардинальні зміни саме в театральному мистецтві. Тобто, можливо, зараз змінилась трішечки драматургія у зв'язку з війною. Це так. Театр якось, можливо, в якійсь мірі трішечки відмовився від розважального такого характеру до більш такого задумливого і який доносить якісь певні сенси і допомагає людям зрозуміти, якісь, зробити правильний вибір і задає якісь важливі питання для людей. Але все ж треба, можливо, і підтримувати, тому що якщо, ну, я не маю на увазі розваги, як в чистому вигляді, але я маю на увазі такий трошки, може, розслаблюючий контент, ну, щось трохи, знаєте, щоб... Звісно, я маю на увазі зараз десь у відсотковому співвідношенні, скажімо, якщо раніше це було десь 50 на 50,
то зараз трішечки десь воно стало 30-70. Тобто театри стараються зараз робити, і наш театр теж, якісь такі вистави з більш глибокими сенсами. Але все ж, ось навіть 10 років візьмемо, так, 5. За останні роки в театрі стало більше глядача. І ну, це так помітно, його більше, тому що, може, з'явились молоді актори. Тому що якось так за цей останній час якось так змінилося все. І, ну, можливо, ти правда, як ви кажете, от складні часи були, коли не платили зарплатню і доводилося просто йти з театру, а люди були талановиті. Можливо, якось так змінювалося все трошки. Але от зараз це вже якраз непогані часи. Я в цей період не працював ще в театрі, я тоді був дуже юним, але я більш-менш знаю історію театру. І, наприклад, 90-ті, 2000-ні це було, ну, тобто професія актора вважалась дуже-дуже непопулярною. Бо думаю, що там... Так викладачі теж стояли на ринку, так. Продавали... одяг, на жаль, і такі, все на жаль, інші. Такі так, були так. Часи, що до культури якось повернулись, скажімо так, м'яко спиною, і це була дуже непопулярна професія. І, мабуть, вона і не була популярна і для глядача. Так, а дивитися, тому, що ж дивитися, нікого ж немає там. Ну, є трішечки все-таки таке в народу, тобто ми любимо щось таке, що престижне. Якщо воно щось престижне, якщо воно щось таке дороге, якщо воно популярне, значить я теж піду. От, є таке трішечки відношення, і коли театр не був популярним і не були популярні актори, їх ніхто не знав, ну то і глядач відносився якось так, ну, типу, ну, ми краще сходимо на концерт якийсь. Коли там якусь зірку привезли, оце потім з сусідом поділитися, а ти знаєш, я там на концерт ходив. Це було модно, і зараз так стає модно ходити в театр, і це дуже кльово. І що зараз модно дивитися? От іще питання. Бо на різні спектаклі ходять різні люди. Так? Помічаєте це, що прийшли зовсім інші? І треба щось давати їм, може підсилювати емоцію, ще щось? До речі, якби не любило кожне покоління там так підколювати молодше покоління і говорити, молодь зараз не та, от зараз молодь дуже подає великі надії. І саме от молодь вибирає зараз вистави з глибокими сенсами. Тобто на перший план вийшли якісь дійсно глибокі матеріали і такі розважальні жанри, не буду я зараз їх рекламувати, але от такі, які часто були на телебаченні, вони, ну, так, вони просто шалено втрачають популярність. Так, зараз, можливо, такий вийшов на перший план, мабуть, такий стиль стендапу. Ну, це теж, це якоюсь мірою щось є таке театралізоване, тому що це виходить людина і розповідає якісь монологи. І... вони здебільшого, причому вони життєві ці монологи. Так. Реальні на якомусь на власному досвіді. Це людям ще більш-менш цікаво дивитись. Тобто ми відійшли від якихось таких дурних жартів, клішованих, де, що було часто, я не можу, не перестаю згадувати цей Радянський Союз. Бо тому, що саме в ньому виникали оці дуже смішні, якісь не смішні навіть, а такі якісь печальні, вибачте це слово, журливі такі от жанри, коли насміхалися з якихось національних меншин. Боже, на цьому було побудовано дуже багато цих жартівливих шоу, де насміхалися з якихось там людських вад, природних, вроджених, де насміхалися з якоїсь національності, що в них у вуса, а в цих немає вус, а ці отак кричать, а ці отак от ходять, а в цих такі смішні костюми, а ці от... Ну що це? Цей жанр існував дуже довго, на жаль. І в телебаченні він так був вкоренився, що ну, маса шоу будувалась на цьому. І зараз я дуже вдячний, до речі, стендапу, який побудований на сміханні зі своїх власних вад, коли людина висміює себе. Ну і життя ж там, так? Все ж життя, тобто це не щось там придумане. Немає якогось порівняння, я такий, ти такий.
Це кльово. І це також воно відбилось і на театрі, в першу чергу. Театр теж відійшов від цих якихось таких стереотипних, плоских і дуже однотипних комедій. А ви зараз от змінюєте себе з часом? От ви грали, наприклад, там на самому початку так, а зараз вже інакше. Я дуже сподіваюся. Я дуже на це сподіваюся. Ну, це ж суб'єктивно буде. Я не можу оцінити себе зі сторони. Звичайно, я не припиняю розвиток. І я стараюсь завжди, я часто, як робити знаходиться... Робити якісь вправи, чи що ви робите? Якась є можливість, я стараюсь виїхати кудись на майстер-клас. По можливості, там, якщо є в Дніпрі, то я приходжу в Дніпро на майстер-класи. Їжджу на якісь майстер-класи в Київ. Не так часто, як би цього хотілося, але от ми... На останньому майстер-класі, я коли був у Києві, мене тренер запитав, ну, для чого тобі це? Ну, ти ж, вроді, як, ну, типа, ідеальна. Так, ну, він не мав навазі не в цьому плані, він мені натякав на те, що це потрібно робити частіше. Ага. Я розумію це, що, ну, в ідеалі це, щоб було частіше. Но там потрібно було, коли ти заповнював там графу, для чого вам цей майстер-клас, я йому так і написав, я кажу, мені потрібен цей майстер-клас для того, щоб... Хоча б раз там в півроку, в рік струшувати пилюку на собі, яка збирається, і ти думаєш, ну я вже мастер. І коли ти приходиш на майстер-клас, де є багато твоїх колег по цеху, і коли ти розумієш, що щось ти, якусь вправу, якісь емоції ти зараз тут проживаєш вперше, і відкриваєш в собі щось нове, ти думаєш, а, ну ладно, давай я тоді так... Не дарма не такий приїхав. Я вже, і прям, ну, тобто, я дуже надіюсь, що я буду вчитись цій професії до кінця днів своїх. Тому що там, ну, мені здається, там меж немає просто в цій професії. Там можна копати і копати. Ну так, на то будемо сподіватися і знаємо, що ви все для того робите, щоб бути кращим і щоб ну, бути актором, справжнім актором для усіх, хто буде до вас дивитися, чи то в кіно, чи то в театрі. І хочеться, щоб людей приходило більше. І щоб театр був популярним, дуже так. Популярним і ще надовго. Тому ще раз вас вітаємо. Міцного здоров'я, натхнення зичимо і всім вашим колегам також. Отож, наостанок ще декілька слів. Шановні, будь ласка, наші глядачі, вимикайте телевізори і приходьте в театр. Ну, не зараз, не зараз. Зараз дивіться телевізор, після цієї передачі. Ярослав Безкаравальний сьогодні був в нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.